Сьогодні у програмі ЄС готує санкції проти Росії, але не готовий їх вводити негайно. Хто у США симпатизує діям Росії і чому, пояснює журналіст Джиммі Кірчик. Новий закон про освіту наближає вищу освіту в Україні до західних стандартів, думка міністра. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час. Тайм». Сполучені Штати підтримують дії української влади і вважають, що українські сили мають право і відповідальність підтримувати порядок на своїй території. Про це заявила речниця Державного департаменту на брифінгу у вівторок, коментуючи рішення українського президента відновити антитерористичну операцію. На запитання щодо обіцяних санкцій проти Росії вона додала, що США готові до їх введення і щодня обговорюють це питання з європейськими партнерами. Парламентська асамблея ОБСЄ схвалила сьогодні резолюцію, у якій прямо звинуватила Росію у окупації Криму. Резолюція закликає держави-члени ОБСЄ не визнавати насильницьку анексію Криму. У документі, ініційованому сенатором США Беном Карденом, також мовиться, що контрольовані Російською Федерацією сили здійснюють збройне втручання на сході України. Тим часом у Європі вважають, що саме Росія винна у тому, що на сході України не вдалося досягнути тривалого перемир'я. При цьому санкції проти Москви Європа запроваджувати не поспішає. ЄС готує нові санкції проти Росії, але не готовий запроваджувати їх негайно. Рішення про санкції не прийнято. Про це повідомляє агентство Франс Прес з посиланням на свої джерела у дипломатичному корпусі Євросоюзу. У вівторок дипломати 28 країн-членів ЄС зустрілися у Брюсселі, щоб узгодити дії у зв'язку з відновленням активної фази АТО на сході України. Раніше ЄС заявляв, що накладе на Росію санкції, якщо та не виконує пункти угоди про перемир'я. Сьогодні дипломати ЄС повідомляють, що ситуація занадто нестійка і суперечлива, щоб приймати рішення. Тому підготовка до санкцій активізується, і це питання розглянуть на надзвичайній нараді ЄС, що відбудеться наступного понеділка. До більш рішучого втілення плану ЄС щодо Східної України закликав Петро Порошенко європейських політиків під час зустрічі з міністром закордонних справ Швеції у Києві. Карл Більд заявив, що розуміє рішення українського президента скасувати режим припинення вогню, оскільки резолюція ЄС щодо мирного плану не виконувалася. Для Більда очевидно, що Володимир Путін не виконав того, що від нього вимагав ЄС, і не закрив кордон для доступу бойовиків. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр у вівторок заявив, що напередодні сторони були близькі до дипломатичного рішення по Україні. Близько 10-ї вечора вчора ми були дуже близькі до спільного рішення, але не змогли домовитись. Ця політична угода, звичайно, не вирішила б остаточно українську кризу, але вона б дала більше, ніж просто передишку у конфлікті. Тому зрозумійте моє розчарування тим, що наслідком нездатності домовитися стало припинення одностороннього перемир'я, оголошеного раніше президентом Порошенком. Німецький дипломат висловив сподівання, що контакти між українською та російською сторонами продовжаться і, можливо, призведуть до спільної охорони кордону, що унеможливило б подальше проникнення в Україну бойовиків та військової техніки. Головнокомандувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав заявив, що НАТО припиняє розглядати Росію як партнера, як це було останні понад 10 років, і визнав, Росія воює в Україні. З деталями Олександр Яневський. Американський генерал заявив, що за час протистояння Росія поставляла зброю, техніку та бойовиків в Україну. На кордонах з Україною, за його словами, також діють спеціальні російські групи оперативного реагування. Yes, they do include that. Так, поставки зброї включають протиповітряну зброю. Ми бачили на східному кордоні танки, БТР та протиповітряну зброю. Ми бачили використання цих засобів. Філіп Брідлав заявив з великою долею ймовірності, що саме російська зброя була використана для того, аби збити український військовий вертоліт. Верховний головнокомандувач силами НАТО в Європі відзначив, що за останні кілька років Росія витратила чимало коштів на модернізацію своєї армії, у тому числі стратегічних військ. For the last 12 to 14 years we've been looking at Russia as a partner.
Упродовж останніх 12-14 років ми розглядали Росію як нашого партнера. Ми приймали рішення щодо структури наших військ, розташування баз, інвестицій, дивлячись на Росію як на партнера. Зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Гарною ілюстрацією є ситуація на кордоні з Україною кілька тижнів тому. 28 батальйонів різних родів військ, авіація та добре інтегровані сухопутні війська. Це дає нам розуміння того, з чим ми можемо зіткнутися у майбутньому. Кілька тижнів тому НАТО оприлюднив супутникові знімки, на яких показані 10 російських танків, що перебувають на російській базі, що за 75 кілометрів від кордону з Україною. Три танки, зрештою, перетнули кордон. Отож, за словами американського генерала, НАТО сьогодні переглядає свою політику у Східній Європі і рішуче заявляє про готовність захисту країн-партнерів по НАТО. Олександр Яневський, «Голос Америки». У світі залишається багато симпатиків Росії. Є вони і у Сполучених Штатах. Хто вони і чому підтримують дії Путіна, аналізує американський журналіст Джиммі Кірчик. З ним розмовляв Олексій Кузьменко. На сьогоднішню промову Путіна перед російськими послами чимало коментаторів відреагували з розчаруванням. Президент Росії не сказав нічого, що засвідчило б, що позиція Росії змінилась. Путін повторив вже відомі тези: США намагаються керувати світом, Росія хоче бути рівним партнером, в усьому винен Захід. Твітує Кеті Сталерт, кореспондент Sky News. Додає, як же Путін критикує напади на журналістів в Україні, зважаючи на те, яким є стан ЗМІ у самій Росії. Інше путінське протиріччя коментує Пол Сон з Wall Street Journal. Путін каже, що Росія використає будь-які засоби, щоб захистити російських співвітчизників у інших країнах, і тут таки Путін вимагає невтручання. Втім, суперечливість Кремля впадає в око не всім. Путін має своїх прихильників і у Європі, і у США. Джемі Кірчик, американський журналіст, відомий критикою політики Москви, має свою точку зору на апологетів Росії. Зараз я не бачу, що Путін може запропонувати в інтелектуальному сенсі будь-кому на тому ж рівні, як колись СРСР. Тож люди, які захищають Путіна сьогодні, це, можливо, такі особи, як Стівен Коген, який у 70-х-80-х симпатизував Чені Бухаріна. То, може, він досі сподівається, що Росія ще досягне того державного устрою, за який виступав Бухарін. Другий типаж захисників Путіна на Заході – це, очевидно, бізнес-спільнота. У них є контракти та ділові зв'язки. Звісно, це іронічно, що бізнес-спільнота так підтримує колишнього агента КДБ. Кірчик відзначає окремий прошарок симпатиків Путіна у США – так звані палеоконсерватори. Це рух, який йде корінням у 30-40-ві роки минулого сторіччя. Це такий народницький консервативний інтелектуальний рух проти еліти, проти космополітизму, який представляє, наприклад, Патрік Б'юкенен, колишній радник президентів Ніксона, Форда, Рейгана. Палеоконсерваторам, здається, подобається те, що каже Путін про захист родини. Подобається гомофобія Путіна, те, що він проти абортів. Хоча, якщо не помиляюсь, у Росії один з найвищих рівнів абортів та розлучень. Загалом прихильники Путіна у США небагато, каже Джемі Кірчик. Люди надто добре пам'ятають минуле і розуміють, що при владі у Москві фактично ті ж люди. Втім, у нинішній ситуації сама підтримка, здавалося б, поміркованої політики невтручання фактично грає на руку Росії. Є така собі серединна позиція, і є чимало людей, які кажуть, що США не повинні займати рішучу позицію щодо України, не повинні їй допомагати. Бо, може, це розширення НАТО винне у подіях у Європі, а значить, винні ми самі. Кірчик додає, навіть і сам президент США Барак Обама далеко не зовнішню політику бачив своїм пріоритетом. Він прагнув радше покласти край суперечкам минулого. Втім, хоч яким не готовим до агресії Росії здавався би Обама, не від нього, а від позиції Європи залежатиме, чи буде зупинено Росію, говорить експерт. Саме Європі довелося піти на жертви, якщо вони раптом наважаться підкріпити слова діями і запровадити санкції щодо уряду Росії, як, на мою думку, і треба зробити. Але я дуже сумніваюся, що країни Європи підуть на це. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Верховна Рада України прийняла сьогодні новий закон про вищу освіту. Міністр освіти Сергій Квіт під час свого перебування в Вашингтоні минулого тижня в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів, що закон стане основою для комплексних реформ в університетах та наблизить Україну до західних стандартів освіти.
Він запроваджує університетську автономію, він змінює систему контролю якості. Якість освіти, якість наукових досліджень лежить в основі цього закону. Тобто якість, якість і ще раз якість. Сергій Квіт каже, що в основі проблем української освіти лежить хабарництво. І саме з цим він збирається боротися у першу чергу. Це велика соціальна проблема. Це не стосується лише якихось людей, які беруть хабарі, яких можна зловити, там, засадити в тюрму. От, це велика соціальна проблема. Тому хабарництво, я знаю, коли воно зникне в українських університетах, коли наші університети стануть якісними, конкурентоздатними на глобальній арені, і коли вони будуть не зацікавлені в тому, щоб хабарництво було. От, коли хабарництво не буде розглядатися як якесь джерело надходжень ресурсів університету. Реформування відбуватиметься поетапно, оскільки за словами Сергія Квіта, для відчутних реформ українській освіті потрібні десятки мільярдів гривень. Бюджет України був пограбований, і за підрахунками експертів на початку року з України виїхало, тобто було вкрадено Януковичем і його людьми біля 100 мільярдів доларів, із них біля 10 мільярдів готівкою. Тобто в цьому році наш бюджет не може витримати таких навантажень, які потрібні для реформування галузі. Тому ми, подаючи закон про вищу освіту, наприклад, то ми відтермінували різні статті витрат аж до 2020 року. Освіта є лише однією з галузей, які потребують реформ в Україні. Підписання економічної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом зобов'язує Україну до повномасштабних реформ, розповідає Тетяна Харченко. Завдяки підписанню економічної частини угоди з Європейським Союзом українська економіка отримала поштовх для наближення до європейських ринків. Посол України у Сполучених Штатах Америки Олександр Моцик бачить нові перспективи. Каже, це позитивна новина і для розвитку україно-американського співробітництва, адже тепер український бізнес рухатиметься до прозорих європейських схем співпраці. Ми отримуємо доступ до гігантського європейського ринку, більше 500 мільйонів населення. І валовий внутрішній продукт ЄС на сьогодні складає 17,3 трильйона доларів. Для порівняння, ВВП Росії складає 2,3 трильйона доларів. Але це не означає, що ми не заінтересовані у розвитку нормальних відносин з Росією. Для українського виробника молочних продуктів Анатолія Юркевича російський ринок роками був джерелом прибутків. У ці дні він планує зібрати трохи вершків і в Європейському Союзі. Ринок східного сусіда для нього став надто ризикованим, і зараз орієнтуватись лише на нього небезпечно, переконаний підприємець. І це незважаючи на те, що більшу частину прибутків його компанія досі отримує з Росії. Втім, у квітні російська сторона зупинила імпорт українського сиру з Охтирки, посилаючись на технічні причини. Таке рішення українським виробникам молочної продукції здалося підозрілим. Ми прагнемо до диверсифікації. Звісно, якщо колись стосунки з російським ринком налагодяться, ми будемо з ним співпрацювати. Але зараз, якщо є більш стабільний, хоча й менш рентабельний ринок, то для довгострокового розвитку нам треба працювати на нього. Європейська торгівельна угода – це значно більше, ніж просто декларація про співпрацю. Її серцевина – домовленість про те, що ЄС зніме для українських виробників 98% своїх тарифів, за що Україна також мусить відмовитися від 99% податків, які раніше уряд накладав на імпортні товари задля протекції вітчизняного виробника. Але чи не важливіше за це 10-річний план адаптації української продукції до європейських регулювань? Перехід до нового виробництва буде особливо тяжким для тих компаній, які зараз працюють за старими правилами. Та економічна модель. Та економічна модель, яка є сьогодні в Україні, не пристосована до роботи в рамках єдиного великого ринку. Уряду, вочевидь, треба було раніше починати говорити про нову економічну модель і нову економічну політику, яка дозволила б конкурувати на рівних на тому єдиному великому ринку. На думку Олега Папашева, українські автомобілевиробники опиняться в нерівних конкурентних позиціях, зокрема через високі відсотки підпозику. А це близько 20-25% в Україні порівняно з 2-5% в Європі. Загалом експерти стверджують, що у великих компаній є всі можливості, щоб зорієнтуватися в новій ситуації самостійно. А от для дрібних і середніх бізнесів нові правила гри стануть справжнім викликом. Тетяна Харченко, Голос Америки. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії «Голосу Америки» у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!